ефірі «Івнінг Ньюз». У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Минулої ночі шахеди на Київщині наробили не російські. Шкоди на Київщині наробили не російські шахеди, а негода. В обласній військовій адміністрації розповіли, падіння дерев і руйнування покрівель зафіксовано в Бучанському, Білоцерківському, Вижгородському, Обухівському та Бориспільському районах. Загалом звернень про пошкодження майна надійшло 30. Завдала негода збитків і енергетичній інфраструктурі. Тимчасово припинили роботу 42 лінії електропередач у 5 районах регіону. У столиці також не обійшлося без повалених дерев. На щастя, без жертв та постраждалих. У міській адміністрації попереджають, штормова небезпека не зникла, а отже радять не залишати транспорт під деревами чи рекламними щитами, щільно зачиняти вікна, а за можливості уникати довгого перебування на вулиці. Зареєстрована на Панамі компанія намагалася самовільно захопити понад 1,5 гектара на Трухановому острові. На заваді стали столична прокуратура і господарський суд Києва. Слідство встановило, що компанія ще у 2021 році неправомірно зареєструвала за собою право власності на нерухомість у межах острова. Водночас міська рада таке рішення не схвалювала. Ба більше, територія має особливий природоохоронний статус і зарезервована для створення заповідника. Рішенням Феміди права власності компанії на майно скасовано. Чи належала панамська компанія комусь із київських бізнесменів, не розголошують. Київ втратив 3,5 мільйони гривень через одного недобросовісного підрядника. Натомість цей підрядник може втратити волю на 12 років. Слідство виявило, що підприємець завдав таких збитків місту, коли проводив аварійні роботи на північному та південному мостах, а також естакадах і транспортних розв'язках столиці. Найняв бізнесмена комунальний «Київавтошляхміст». А той вирішив використати матеріали, не передбачені тендерною документацією, і виконати роботи, не обумовлені договором. Саме тому проєкт і виріс у ціні. Повідомляти про корупцію зможе кожен. Національне агентство з питань запобігання корупції під'єднало Київську міську державну адміністрацію до єдиного порталу повідомлень викривачів. Там розміщені контакти, щоб повідомити про можливі факти корупційних або пов'язаних із корупцією правопорушень, інші порушення закону України про запобігання корупції в КМДА. Цей інструмент створили, щоб викривачі мали безпечний і конфіденційний канал. Він мінімізує людський фактор, унеможливлює втручання в систему і витік інформації. На думку керуючого партнера адвокатського об'єднання «Відар» Станіслава Бориса, це допоможе виявляти злочини серед керівників столичних підприємств. Такі загальнодержавні ініціативи, в тому числі, включають відновлення декларування, яке нещодавно було, і в подальшому повний публічний доступ відповідно до декларації, тому що з цього приводу були там дискусії, певні заперечення. Це і збільшення штату Вищого антикорупційного суду. На сьогодні проводиться відбір кандидатів на заняття вакантних посад в Вищому антикорупційному суді і в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Так само і дійсно запроваджені механізми можливого повідомлення про корупцію саме за допомогою цього порталу. Єдина от найбільша відмінність, яку слід розуміти, між звичайним повідомленням про злочин, відповідно про корупцію, це що за допомогою цього порталу це можна зробити анонімно. І, мабуть, таким чином законодавець намагається саме подолати оцей страх, бути звільненим, отримати якісь там покарання чи погрози в зв'язку із повідомленням про виявлену корупцію. Погода в Києві третій день поспіль б'є температурні рекорди. Напередодні експерти Центральної геофізичної обсерваторії зафіксували таких аж 3. Зокрема, мінімальна температура 2 квітня не опустилася нижче 12 градусів. Максимальна досягла майже плюс 27, а середньодобова становила 16,5 градусів за Цельсієм. Утім, найближчим часом погода зміниться, попереджають синоптики. Атмосферний фронт із Африки замінить більш холодний, скандинавський. Тож у деяких регіонах України можливі навіть короткотривалі заморозки. А вже ближче до вихідних температура знову підвищиться до плюс 20. У столичному спорткомплексі «Ліко» в ці дні відбуваються змагання Кубку України зі стрибків у воду. Вони важливі тим, що на них тренери переглядають кандидатів до збірної напередодні Чемпіонату Європи та, звісно, Олімпійських ігор. І як чимало спортсменів, українські стрибуни в цьому олімпійському циклі змушені думати не лише про результати. Як вони готуються до Парижа 2024 в умовах війни, дивіться далі.
Такі змагання, як Кубок України, нині розглядають насамперед як підготовку до Олімпіади в Парижі, де ми маємо вже 6 ліцензій. Але на відміну від учасників з інших країн, українці, вочевидь, змушені будуть боротися не лише із суперниками, а й із самими собою. Адже за 2 роки їм довелось тренуватися в надто стресових умовах. Мені прилетів снаряд у мій будинок, було зруйновано тільки частично 2 поверхи. Але ну, це можна відбудувати, це не найголовніше в житті. Головне – це сім'я, у мене, слава Богу, тут ніхто не постраждав, усе добре у цьому плані. І як тільки почалась війна, ми виїхали для того, щоб готуватись до подальших стартів. В таких умовах, звичайно, психологічно важче, ніж іншим, але дивлячись на умови, в яких деякі інші спортсмени в Україні тренуються, у когось зруйновані там стадіони, у когось футбольні поля, у когось ще щось. У Миколаєві з початком російського вторгнення не лише припинились усі тренування. Коли місто залишилося без водопостачання, навіть воду з басейну використовували на потреби жителів. Лише у вересні 2023-го спортивний заклад для стрибунів у воду знову відчинили. Взагалі у нас директор закрив басейн, тому що боявся, що туди прилетить снаряд. І повністю десь на рік, може на півтора, закрили басейн взагалі, спустили воду. І потім, як трішки всі звикли к умовам цим, то вже налили воду. І ми от у Миколаєві не були десь 1,5 року. І потім, коли повернулися, то ну, там набагато страшніше, ніж тут. Своя школа зі стрибків у воду була й у Маріуполі. Російську окупацію деякі її представники зустріли на змаганнях. Тож повернутися до рідного міста вже не змогли. Чемпіон Європи Станіслав Оліферчик через хвилювання за долю рідних взагалі схуд на 7 кілограмів. Але згодом зміг повернутися до професійних змагань. Я навіть не можу сказати своїми словами, що у нього творилося на душі. Виїзд на змагання з початку 22-го, початок 23-го року. Була дуже активна підтримка з боку спортсменів з інших країн, тренерів, суддів. Зараз якась підтримка, це вже зійшла на нівець. Дуже-дуже складно підготувати. Фізично немає питань. Все це, але коли доходить діло до змагань, вискакують такі стрибки, які тільки можна пояснити військовим станом. Підготовка професійного спортсмена до важливих змагань – складний і тривалий процес. У випадку Олімпійських ігор він починається фактично з дня завершення попередніх. Тренери розробляють індивідуальні програми на цей цикл, щоб на початок змагань атлет вийшов на пік форми. Російська агресія – не єдиний фактор, який ставить підготовку українських стрибунів не в рівні із суперниками умови. Цей цикл триває 3 роки. Звичайний цикл триває 4. Цей цикл після коронавірусу змістився на 1 рік, і тому це вже незвичайні умови для спортсмена, тому що ми маємо замість 4 років 3 роки підготовки. Це дуже незвично. Ну, також війна, яка повномасштабна війна, яка почалася у 22-му році, повністю змінила всі наші плани, повністю змінила всю нашу підготовку, тому що ми готувалися зовсім по-іншому до цього моменту. А в 22-му році, звичайно, ми вже почали якось готуватися так форс-мажором. Тобто всі плани були пророблені. До слова, росіян на змаганнях зі стрибків у воду у Парижі не буде. Їх просто не допустили до кваліфікації, навіть у так званому нейтральному статусі. У столичних ботанічних садах розпочався сезон цвітіння магнолій. Перші квітки вже розпустилися на деревах у ботанічному саду імені Фоміна. Тут зібрано величезну колекцію магнолій, приблизно 65 видів. Завдяки цьому період цвітіння досить тривалий. Милуватися квітами можна впродовж місяця. Водночас у Київзеленбуді нагадують, магнолії можна побачити не лише в ботанічних садах. Ці дерева можна знайти в парках і скверах по всьому Києву. Наприклад, у парках Шевченка, Наталка, Кіото тощо. А можете не обмежуватися однією локацією і відвідати їх усі, бо ж кожна магнолія має унікальний вигляд і неповторні квіти, які відрізняються за формою, будовою, фактурою та кольором.
Так само, як і ці чарівні квіти, унікальний і кожен концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської в межах великого туру «Воля». Сьогодні музиканти з аншлагом відіграли концерт у Білій церкві на Київщині. Якщо ж ви його пропустили, не варто опускати руки, бо уже завтра почути улюблені пісні можна буде в Полтаві. Проте поспішайте, бо вільних місць залишилося дуже мало. Концерти відбулися вже по всій Україні – від півночі до півдня, від заходу до сходу. Протягом благодійного туру «Воля» Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали понад 4 мільйони гривень. Кожна копійка – на потреби наших сил оборони. Телеканал «Ukraine World News» – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги! Більше інформації читайте на сайті «Ukraine World News». Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Раїн. Побачимось!